А чи знаєте ви, навіщо вони будують ці греблі? Якщо ви про себе відповіли, що вони їх будують для того, щоб в них же і жити, то ваші знання є трошки хибними. Бобри – досить незграбні тварини на коротких лапах. Їх однозначно не можна назвати пруткими, а тому вони є легкою здобиччю для хижаків. Ось для своєї власної безпеки вони й будують плотини. У воді бобри почувають себе безпечно та вільно, адже до 15 хвилин можуть знаходитися під водою і пропливати за цей час 750 метрів, а на суші за цей час вони могли б стати смачним обідом. Будуючи дамбу, на річці утворюється справжній штучний ставок, де бобри можуть сховатися від вовків, ведмедів, койотів, дивлячись, що за регіон. Коли вода у ставі починає розливатися, це додатково наближує до води основне джерело їжі бобрів – кору, листя, гілки дерев, які до цього знаходилися на суші.